Всім привіт! І ми продовжуємо грати в You Are Empty. Ми потрапили до комуналки, в якій живе якийсь дурний дід із серіалу «Менті», якщо ви пам'ятаєте, «Менти» і «Вулиці розбитих ліхтарів». І зараз в мене якась шняга вийшла, 1812 байтів, не може визначити пам'ять мою, добре. І... я не знаю, до чого це. Напевно, це що сталося з грою. Тому зараз роблю маленьку паузу. І зараз через... що таке? Що таке? Га? Я навіть не можу вбити цей процес. Так, я його вбив. Так. Тепер ми знову таки його завантажуємо цей процес, цю гру. І граємо далі, як будто нічого не сталося. Так, ти порожній, зараз я... гра виробилася, тому я зробив збереження. Збереження 16, і зараз вона завантажується. І зараз ми побачимо, що у нас йде далі на нашій стежині. У мене є півгодинки, аби записати, аби цю серію записати. І тому я буду використовувати їх по максимуму. Так, знову такі ці повідомлення на нас вітають. І ми граємо далі. Так, модель Electric. Це якісь спойлери. А, так, ми на даху. Ні, ми вже не на даху, ми вже всередині комуналки. Так, друга хвилина і ще нічого не завантажилось. Так. І добре. Де він? Ти що, телевізора передивився? Не існує тих, про кого там показують. Не існує. Це звичайні люди. Психопат. Так. О, Боже. Встиг кинути все. Так, це, напевно, ламається, правильно? Так. Хто-хто? Будиночку проживає. То прописаний. Прописано 0 чоловік. 0 людей. О, відчуваю, що зараз я буду акробатити. І хтось там з'явиться внизу. Я в цьому майже впевнений. Так, і саме тому я роблю... а, стривайте, збереження 16. Я дійду. О, дивіться мене. Так. Зараз вони... о! З другого разу влучив. З другої спроби. Ай, на пузі. Тільки не впади, тільки не впади. Що ж це в тому поясні? Я як... стуль на ковзанах. Так, набоїв нема. 40% здоров'я. Не пам'ятаю, чи там залишилися ті пляшки, але я не буду за ними повертатися.
я такі звуки зробив, чи мені тут померещилось. Пляшечки і... Стільки тут сміття. Ні. Пляшечки. Чекайте. Так. От тебе у мене є ось така. Все. Нема зброї. Залишилось спути так. Одним гадом менше. Що це було? Хто стріляє? Хто мене шмаляє? Що це таке? Полтергейст? Набої. Саме вчасно залишимо на потім. Кетчуп. Те місце, звідки я прийшов, тому нам потрібно сюди і тут. Зараз буде фейерверк. Треба до нього приготуватися і зробити збереження саме вчасно. Стріляє з перервами, як у школі по дзвонику, тому в цьому є для мене тактичний маневр. Не стріля, хлопці, я свій, такий ж як ви. Так. Передзаряджаємо все. А куди випадок? Так, тут. Зараз бачите, у нас все зараз в порядку. Зброя знову у нас у руках, весь арсенал майже весь. Не знаю, що там буде далі, але чомусь не буде. Так. Де Карлсони? Тут мають Карлсони, але їх щось нема. Я зараз їх сам не кличу на свою голову. Де Карлсони? І так дивно, навіщо робити такі сходи, якщо тут ніхто не живе. Тільки не зламайте мені кості. І завантаження, і в мене скільки там здоров'я. Я не побачив, не запам'ятав. Так. 8-ма хвилина. Ну, загалом, файно розпочали, так. 2 хвилини так про цяцькався з налаштунками та... тим повідомленням став знову такий той твіксмен. Думаю, не розумію, яке відношення вони мають до цього. 77% здоров'я у нас.
Сверху мэт, сверху стрел. Вылезай. Кто тут? Киток? С кем сбороться? Вы с кем? Шахтар! Шахтар! Пляшечка. Знову таки. Там що залишилось, я пам'ятаю, пляшка. Я туди не буду повертатися. Я малюю картину, не маслом, а кров'ю, як бачите. Ти дурень. У мене всього два набої. Дурень, де ти? Оу. Оу. Док. А на звідки ляв? У мене пал. Ну і добре. Начувайся. Звідти ляче. Так, скоріш за все звідти. Пальни. Я тут. Треба буде повернутися за тими ліками, що залишилося там. Пляшечка одна. І заодно я нарешті побачу, скільки таки вона мені дасть відсотків здоров'я. Але йти довго, бігти наш товариш не може, якщо ви уважно бачили попереднє моє відео. Він просто не може, там нема такі клавіші бігати. 32 плюс... 57. Скільки буде? 32. Було, стало 57. Я для себе вже не вижу. Так. Що у нас тут? Відок. Ми тут були, значить, ще раз. Ага, ні, це не можна. Пиш. Ще. Гризуни погані. Так.
побачив. Ого. Тобі треба до окуліста, хлопче. Сильніша. Куля чи ти? Що делаєш? Ну? Так, давайте збережемося, бо... Самі знаєте, хто знає. Що там може нас чекати? Що це? Я щось розбив, я пляшку розбив, так? Тут була десь пляшка, я її розбив. Дорогоцінну пляшку, чи не? Хто? Тяка допомагає протрезвіти. Дуже дивно. Стоп, я зберіг. Зберегти. Так. Так. Він знову зник. У невідомому напрямку. Хлопці! Hello, друже! Що це таке? Ти мене налякав, я... Не те слово, як налякав. Залишимо на потім. Народи усього світу! Що там написано, я не бачу. Ще раз, не бачу. Перекуємо. Уйти. Це жарт, звичайно. Я відчуваю, що нам потрібно... Де... А, ось. Ось, куди нам треба зайти. Чуваю неладно. Але ж... Видав себе, хлопче. Ага.
бачив, коли я вперше брав ту гвинтівку того дивного електронного створіння. Правила техніки безпеки. Якась плівка. Це на потім залишимо, а хоча 70 плюс 25, вона 105. Чи всі живі, чи здорові, родичі гарбузові. Ні, тут завалено, заставлено. Стежина йде туди, тут нема нічого, бачу крізь. Давайте ці скористаємося, що ми це зробили. Ну, давай, візьми зброю. Не можу. Так, тут нема нічого. Наверх, там має бути якась пальба, бо тут, бачите, тут що у нас є? Прикриття. Швидко прикриття. Вони можуть вилізти звідти. І треба зберегтися. Бо тут нема прикриття. Так. Я так і знав. А, це... О, моя улюблена зброя, її нема!